зібрав для вас повністю всю інформацію щодо обмеження переказів з карти на карту в один ролик. Розповім свої думки, також покажу, які наслідки можуть бути за переказ з карти на карту на конкретних документах з податкової. І також взяв коментар у Ярослава Железняка, народного депутата, заступника голови податкового та фінансового комітету. Якщо хочете розібратись, додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Найперше, що потрібно знати, це те, що обмеження переказів з карти на карту буде впроваджено саме Нацбанком. Це не є якийсь новий закон, не постанова Кабінету міністрів. Це рішення Нацбанку щодо правил роботи банків України, і згідно цього буде встановлено автоматичне обмеження на вихідні платежі з картки на інші картки. Ну давай, напевно, уточнимо, що це не рішення парламенту або уряду, а рішення, яке заздалегідь анонсовано Національним банком. До речі, прошу тут відмінити, що вони порядно в даному випадку поступають, вони заздалегідь говорять, що вони готові такі рішення. Знаєш, ми це не дізналися постфактум. Те, що відбувається зараз, лише публічні дискусії. Поки що рішення не прийнято остаточно, але давайте поглянемо на суть пропозицій, параметри якої насправді ще можуть трішки помінятись. Отже, вихідні перекази, тобто ті, які ви комусь робите шляхом пересилання грошей зі своєї картки на іншу картку, будуть обмежені. Загальна сума переказів за номером картки буде мати автоматичний ліміт 100 тисяч гривень щомісяця на один банк. Крім того, цих платежів не можна буде зробити більше, ніж 30 за місяць в межах одного банку. Обмеження діятиме саме в межах одного банку, тобто якщо ви будете мати дві картки в різних банках, у вас буде окремо ліміт поширюватися на перший і на другий банк, чи на третій, четвертий і так далі. Також зверну увагу, що це саме автоматичне обмеження, тобто якщо ви зробите платежі на 100 тисяч гривень або 30 платежів в межах місяця, банк більше не дасть вам зробити ще такі оплати на користь інших карток. На що обмеження не буде поширюватися, це, по-перше, вхідні платежі. Тобто ви і надалі зможете отримувати необмежену кількість платежів на карту. Крім того, не буде обмежень по оплаті на IBAN рахунок. Ви з карти фізособи зможете і надалі пересилати гроші на IBAN рахунок іншої фізособи, в тому числі родичам, ФОПам чи юридичним особам, а також благодійним фондам, і тут, знову ж таки, жодних обмежень не буде. Тут потрібно звернути увагу, що перекази за реквізитами карти, а також перекази на IBAN рахунок – це все-таки різні типи переказів, і їх ще більше розділяють тепер. Блокують те, що на вихід, то, грубо кажучи, зі своєї карточки я не зможу заплатити більше, ніж 100 тисяч. Так, і 30 пір-ту-пірів. Але на вход, умовно, ти говориш, ребята, збираємо на дрони. На вход тобі прийде, скільки потрібно грошей, ну, тут тільки питання, щоб фінмон твого банку не заблокував. Тут я бачу, що дискусію 30 штук обмеження багато чи мало. Як на мене, знову ж таки, теж споживач. Ну я перевірив просто свої пір-ту-піри. Я точно не роблю 30 пір-ту-пір місяць, хоча доначу, але це донати на фонд, воно не рахується. Коли оплачуєш посттерміналу, зрозуміло, це окрема історія. Ну і друге, по обмеженню по сумі, ну я тут не так багато бачу дискусій. Мені здається, що пір-ту-пірами 100 тисяч прямо це одиниці пересилають. Для них досі існує легальна можливість не мати ніяких проблем. Це два рахунки десь. Тому Нацбанк вирішує умовно цю проблему. Я постійно вам розповідаю про ті чи інші обмеження фінмоніторингу, причому наголошую, що фінмоніторинг банків – це певний аналітичний орган. Ті ліміти, ті схеми, ті процеси, які діяли місяць-півтора тому, вже сьогодні можуть не діяти або їх можуть розкрити. Звичайно, якщо ви подивитеся на свої перекази з карти на карту, то, скоріш за все, ви побачите, що ви платите за якісь товари в інтернеті не підприємцю, тобто отримувач платежів не платить за це податок, переказ зарплати своєму співробітнику, який не оформлений, вивід грошей з криптобіржі на P2P ринку, що поки теж не легалізовано. Всі ці речі бачить фінмоніторинг, Нацбанк, і саме це стимулює регулятора вводити такі обмеження, оскільки точкові блокування фінмоніторингу, як видно, не вирішують глобальну проблему, але, звичайно, переказами з карти на карту почали зловживати і великі компанії для оптимізації оподаткування, і це якраз вплинуло на кінцеве рішення Нацбанку. В чому причина? Головна, коли почали розбиратися, як працює зараз нелегальна ігурка, і не тільки. Нелегальні цигарки, нелегальний алкоголь, нелегальне паливо і, на жаль, багато інших заборонених товарів, типу, в тому числі наркотиків. Побудовані цілі системи, квазіплатіжні, які побудовані на так званих дропах. Що таке дроп? Це пір-ту-пір-карта, тільки вона не одна, їх декілька десятків,
то і сотень тисяч з'єднаних в одну систему. Це керується звичайною людиною, а програмним доробичем. Питання того, а що взагалі може бути за такі перекази, я теж вже давно обговорював. Якщо податково про них дізнається, варто очікувати податкове повідомлення рішення із проханням сплатити 18% податок на дохід і 1,5% військового збору. Отже, получається, є перекази з карти на карту іншої людини. За цей переказ, звичайно, може бути пільга по сплаті податку, наприклад, згідно статті 165 податкового кодексу. Це можуть бути перекази між родичами, або, наприклад, якщо ви надсилаєте аліменти, чи інші типи платежів, які можуть не оподатковуватися. Проте, якщо пільги у сплаті податку немає, платіж оподатковується згідно податкового законодавства. На екрані демонструю вам вже перші дзвіночки того, що податково починає отримувати інформацію про перекази з карти на карту. Люди почали отримувати такі листи, як ви бачите на екрані, де вказано, що Нацбанк передав дані P2P переказів податковій, згідно яких ДПС знає суму грошового обороту, який було проведено по картках, і просить з цього або сплатити податок, або надати докази, що платіж може не оподатковуватись. Хочу наголосити, що наслідки за порушення податкового законодавства ніколи не бувають моментальними. Тобто, якщо у вас успішно пройшов один переказ і наслідків не було, місяць проходять успішно перекази, чи навіть півроку успішно проходять перекази і з цим нічого не відбувається, це далеко не означає, що за рік чи два за ці перекази у вас не спитають. Податковий кодекс встановлює аж 3 роки давності за вчинені порушення. Тобто, якщо документально податково до вас, наприклад, добереться за 2 чи 2,5 роки, у нас може запитати за старі ваші перекази і стягувати за це податки. В цьому контексті також хочеться нагадати ще Нацстратегію доходів, яка була затверджена Міністерством фінансів ще на початку року. У ній чітко вказано, що отримання контролюючими органами доступу до банківської інформації надасть можливість посилити аналітичну складову роботи податкової. Звичайно, те, що зараз відбувається, це ще не є повне відкриття банківської таємниці, але це чіткий та зрозумілий перший крок саме в цю сторону. Коли ці обмеження введуть в повній мірі? Поки що точної дати введення саме цих обмежень насправді немає, але я очікую, що це буде зроблено десь в середині червня. Хоча, відверто кажучи, фінансовий моніторинг і так продовжує працювати, і навіть без цього формального обмеження банк може заблокувати підозрілі платежі і питати у вас походження коштів, а якщо ви не надасте документів, то ще й заблокувати ваш банк. Планується ввести це рішення, а можливо є якась більш зрозуміліша дата, там за місяць, за півроку, на наступний тиждень, чи це просто поки що дискусія так, без зрозумілого кінця? Гарна новина. Нацбанк справді незалежна інституція. Вони не мають радитися ні зі мною, ані з іншими колегами. Ну, тобто вони незалежні. Я думаю, що вони, я ж говорю ще раз, мені дуже подобається, що заздалегідь сказала. Ну, це нормально, да? Це не зробили заднім числом, як дуже часто у нас буває. Як воно буде, я чесно не знаю, але вони попереджали нас на комітеті, що вони будуть робити щось подібне. Щось подібне потім вийшло публічно, і ми, як і ви, дізналися це з прес-конференції Національного банку. Чи є це елегантним рішенням? Ні. Воно не є популярним, це очевидно. Мені так хотілося б розповідати на твоєму каналі, що ми якісь податки відмінили і щось спростили. Але чи інші методи вирішення проблем бюджету і ухилення сплати податки більш елегантні? Теж ні. Тим не менше, не переключайтесь. Рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне моє відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним, актуальним. Побачимось у наступному ролику.